Чергове засідання виконавчого комітету міської ради відбулося. Серед повсякденних питань, як то затвердження фінансових планів комунальних підприємств чи карантинних заходів у закладах освіти, розглядали і нагальне для всіх білоцерківців питання щодо чергової знижки на централізоване теплопостачання. Попри резонансні заяви і містян, і депутатів усіх рівнів про підвищення цін на тепло, мер вперто стоїть на своєму. В Білій Церкві, мовляв, одна з найнижчих цін на опалення. Тому в Білій Церкві сьогодні тариф один з найнижчих в Україні – 1550 гривень. Та от сайт НКРЕКП свідчить, в Україні є області, де тариф нижчий. Це Запорізька, Івано-Франківська, Хмельницька та ряд інших, про які міський голова, напевно, забув. Менше з тим, з подачі тепломережі національний регулятор встановив новий тариф на теплопостачання. І він збільшився. Згідно постанови, з 16 січня тариф становить 1014 гривень. Додамо 20% ПДВ і отримуємо 1696 гривень 82 копійки. Не знати про це мер просто не може, але вперто продовжує стверджувати. Тариф 1550 гривень за гігакалорію. На запитання в лоб мер відповідає так. Дивіться, ми не домовлялися з вами про зустріч, тому дякую. Тариф теплосаків тепломережі, дивіться, 1692 гривень. Чому ви розказуєте, що 1550 продовжує? Скажіть, постанова на КЕКП неправда, чи ви кажете неправду? У підсумку за січень знижка становитиме 7%, так як і за грудень. Проте містяни неодноразово заявляли, знижок не відчувають та не розуміють, яким чином комунальне підприємство нараховує суми в платіжках. Чому при плюсовій температурі повітря і зменшенні ціни на газ білоцерківці змушені платити за теплопостачання більше, ніж в минулому році?